Це Іван Вступак, військовий експерт, співробітник СБУ в період з 2004 по 2015 роки. Пане Іване, ми раді вас бачити. Слава Україні! Доброго ранку! Вітаю, студія. Це дуже взаємно. Дякую, що запросили. Героям слава! Пане Іване, ну не можемо не розпочати з вчорашньої, я не знаю навіть, як це назвати, чесно кажучи, бо низка ЗМІ, низка людей постили, писали про те, що от головкома звільняють, що рішення вже прийнято, залишилося його лише оприлюднити. Врешті Міноборони пише, що ні, журналісти, це неправда. Президент нічого про це не говорить у своєму вечірньому відеозверненні. На ваш погляд, що це взагалі таке? Це якийсь реальний провал в комунікації чи що відбувається? Давайте я зайду дуже здалеку, ну трішки здалеку. Не на правах реклами, ні в якому разі. На одному з відомих каналів з'явився маленький серіал, п'ятисерійний, він називається «Водопровідники Білого дому». Це зрозуміло. Тому я зараз поясню логіку своїх розмірковань наступним чином. Припускаю, що ось друга така інформаційна хвиля. Нагадаю, що декілька місяців тому вже була така хвиля, і теж чинні народні депутати окремі повідомляли, що за інсайдерську інформацію 100% пан Залужний вже звільнений. Тут така ж сама історія, але вже нові або колишні народні депутати також повідомляли, колишні нардепи і один відомий журналіст повідомляли про це. Я припускаю, можливо, як варіант, таким чином в офісі президента роблять сантехнічні роботи та шукають, де система дає витік інформації, через які напрямки, наприклад, вкидають, ну, наприклад, я припускаю, через розповсюджують таку інформацію, що пан Залужний вже звільняється, і чекають, на якому телеграм-каналі або хто з відомих публічних осіб буде робити наголос на цій інформації. Таким чином можна прослідкувати джерела витоку інформації з офісу президента. Можливо, я припускаю це через це, можливо, таке припущення. Що ще може бути? Можливо, так, дійсно, можуть тестувати суспільну думку, як вона буде до цього ставитися. Це другий варіант. І третій – це як варіант, як через припускаю, це моя версія. Наприклад, в офісі президента знали, через які джерела буде виходити та чи інша інформація, і таким чином просто намагаються, ну, не те, що дискредитувати, а посіяти таку зневіру в ці джерела інформації. Ну, подивіться, от якщо в перший раз були народні депутати від Європейської солідарності, через них таку інформацію розповсюджили, зараз вони не приймали участь, вони нічого на це не казали. Казали нові люди, нові особи. Тобто, можливо, таким чином одна з трьох версій, а може взагалі дійсно четверта, провал комунікації, і поки що це рішення не ухвалено. Хоча концептуально, за Конституцією, президент може звільнити, це його право, так само, як і голову СБУ, так само, як міністра закордонних справ, так і міністра оборони. Це його парафія, це він вправі робити. Але зараз війна, і є велика довіра до Збройних сил, і народ, суспільство, воно вимагає прозорості та комунікації. Якщо треба звільнити, поясніть, за що, і покажіть, хто стане на місце. Не просто там людина з прізвищем, а людина, яка концептуально повинна бути на голову, на дві, вище попередника, краще, ефективніше, результативніше, і тоді ця заміна буде адекватна. Це як в футболі, на полі, якщо футболіст один втомився, то треба замінити його наступним, який повинен бути кращим. Так, але тим не менш, зазвичай заміни відбуваються там вже наприкінці матчу, для того, щоб підсилити останній ривок своєї команди, тому хто зна. Зрозуміло, передбачено. Так. Пане Іване, тут, що ви про кандидатів деяких згадали, ну, не деяких, а просто згадали про кандидатів, що справді потрібна комунікація, потрібно показати людям, хто, чому, за що, безумовно, це має бути присутнє. Але, знову ж таки, ті самі ЗМІ, телеграм-канали і тому подібне вже почали навіть писати про те, що все, новий нам головнокомандувач – це Буданов. Там той буде на тій позиції, цю займе Буданов, врешті, знову ж таки, посилаючись на власні джерела, ніхто не знає, що це за джерела, звідки вони і де ось те коріння зарити врешті, але тим не менш. Ось такі меседжі, що вже почали навіть крісло головкома ділити, воно ж шкодить нам? Воно шкодить, але бачите, на жаль, я можу констатувати, народ скучив за якимось змінам. Так, де кого змінюю, це обговорюється. Ви правильно кажете, посилається на анонімні телеграм-канали, але ще раз, жоден анонімний телеграм-канал не може володіти всією інформацією. От я вам скажу з власного досвіду, бували такі історії, коли документ вже, наприклад, там, не знаю, ну, щоб така аморфно розказати,
керівником органу завізований про призначення певної людини на певну посаду, йдеться на підпис до вищого керівника, і по дорозі щось ламається. От щось, от просто, не знаю, от передумав, або по дорозі перехопили і сказали, що та ні, що ти призначаєш, це ж деструктив, це зараз буде негативний сплеск, і журналісти будуть писати, терміново припиняй все це, розривається це призначення, проєкт призначення. Тобто такі речі відбуваються в останній момент. Тому люди, які чекають на призначення, вони стараються навіть не дихати. Вони чекають, поки не то, що людина підпише, там, не там, окей, хай президент підпише указ про призначення, а коли цей указ людина отримає в руки, коли він отримає номер, тоді можна видихати. Бо підпис, але без номеру, то це ще не вважається підписаним документом. І ось повертаючись до вашого питання, що ну, люди хочуть побачити якісь, ну не те, що кадрові перетрубації, якісь зміни, і вони готові це обговорювати. Так, комусь подобається, комусь не подобається. Звісно, про пана Буданова і про ще окрему осіб, це народна депутатка Марина Безугла, вона це публікувала. Це, можливо, були її розмірковування, я не знаю, на що вона... від чого вона відштовхувалася, але саме ці особи зараз проговорюються. І багато разів казав, якщо людина класний стоматолог, то навряд чи він може бути класним сантехніком або навпаки. Тобто, мені здається, що якщо людина класна в своєму місці, то треба продовжувати її талант зрощувати в цій царині і не брати якихось сторонніх людей, бо ми вже бачили, що не завжди свіжий погляд дорівнює професіоналізму. Пане Іване, ну а стосовно цих комунікаційних прогалин, чи не занадто їх багато, на ваш погляд, за останній час, коли суспільство в такому інформаційному вакуумі опиняється, коли воно, баба бабі сказала, починає ну, чутки розповсюджувати, не маючи відповідей на свої запитання, ми тут можемо згадати нещодавну історію з падінням літака Іл-76, коли так само цей вакуум утворився. І не одразу, ну і досі, власне, не зрозуміло, але у цієї комунікації з владою і українцями її не було, ну достатньої, принаймні. Ну і так само, якщо ми говоримо про ці кадрові перестановки, згадайте історію зі зняттям пана Резнікова з посади міністра оборони. Так. Якщо я не помиляюся, тоді щось було дуже схоже, коли напередодні за кілька тижнів вже почалися розмови, потім спростування, потім розмови, ну і врешті маємо, що маємо, Резніка зняли. От, власне, чи буває дим без вогню? Таке питання я вам на сам кінець цієї теми поставлю. Ні, я думаю, ні. Бо це не новина. Вже давно ходять плітки в політичних колах і серед представників ЗМІ, і закордонних ЗМІ. Вони теж посилаються на якісь свої інсайди, що все ж таки, швидше за все, на якомусь горизонті подій пан Залужний своєї посади позбудеться, буде ухвалено рішення. Так, це велика політична історія, тут дуже треба гарно прокомунікувати. Я завжди казав, якщо ти добре перше відіграв еспресо, ти ферзь. Ну, тобто ти все правильно зробив. Ви слушно зазначили цей момент з збиттям російського літака. Ми не отримали тієї комунікації, яку ми хотіли. Росіяни кажуть, ви збили своїх. Своїх 65 людей, 65 полонених. Так, зрозуміло, частина людей сумнівалася, бо це росіяни, їм довіряти не можна. Частина навпаки поставила під сумнів наші збройні сили, наші сили протиповітряної оборони. Як так? Ми вже не привіли. Як можна було? І комунікація від Генштабу, на жаль, теж не була ідеальною. Вони якось аморфно. Не зрозуміло. Так, ми стріляли, збили, чи ми не стріляли, чи ми взагалі тільки спостерігаємо. Хотіли побачити. Так, ми збили, і ми чітко кажемо, що там полонених не було. Це все інформаційна лажа. Оце б дійсно було здорово. Але я розумію, що зараз війна, зараз державна машина, ну, не завжди вона може швидко адаптуватися. Є і там ланцюжки в комунікаціях прогалених, хтось доповів, або коса крила, треба перевірити. Ну, давай так, ну, моя особиста тактика, хай краще пізніше зіграти, але дати точну та правдиву інформацію, ніж довелося потім в польоті її змінювати, адаптувати. І, як пам'ятаєте, росіяни з Боїнгом малазійським, MH17, там було 100-500 різних версій, краще хай буде одна і дотримуватися, щоб потім не вводити в оману ані себе, ані наших громадян, ані наших західних друзів. Пане Іване, ну якщо згадали вже про Іл-76, справді інформації обмаль, достовірних фактів ще менше, які приховує Російська Федерація. Про це і в ГУР говорили, згадував Кирило Буданов, і є ось
таке повідомлення від пана Юсова. Він говорив про те, що Україна продовжує вести все ще перемовини про обмін військовополонених з Росією та очікує, що вони відбудуться попри заяви РФ після падіння літака Іл-76, що про обмін не може бути мови нібито. І говорив Буданов про те, що от найближчим часом, причому це може статися, і обмін все-таки відбудеться. Як тут може повести себе Російська Федерація насправді? Тому що історія з тим, що от на борту були українські військовополонені, вона має мати якийсь розвиток, якесь продовження. То виходить так, що ви або покажіть тіла, або ну якісь фотографії, світлини, якщо ви вже так стверджуєте, або от що з іншого боку може бути? Нічого, вони просто промовчать і все. Я думаю, нічого не будуть коментувати на цю тему. Звісно, в міжнародній площині вони спробують погратися в цю історію про київський режим і там режим Зеленського. Це все зрозуміло, але треба значити, що з місця події вони вже вивезли уламки літака. Все, поле чисто. І вони прямо зазначили. Від 5 до 6 різні цифри називаються загиблих і рештки літака. Все, нічого. Давай так, моє особисте припущення в цій історії дійсно була така ймовірність, що будуть, невірніше, як запланували, можливо, росіяни, що будуть на цьому літаку українські полонені, що їх, швидше за все, українці полюють, але, ще раз припущення, можливо, вони десь на нижчому рівні щось наплутали, і літаки ну, або неправильні черговості злітали, тобто повинен був злітати з полоненими або пролітати з полоненими, тобто помилка була на місці і не трапилося так, як росіяни собі запланували. Тобто, ще раз, літак падає, він збивається, росіяни вкидають інформацію, що все, там 65 українських полонених, українці збили, розганяють цю інформацію на міжнародних майданчиках, приїжджають російські слідчі і кажуть, а де тіла, нема нікого. Я розумію, що там швидше за все журналісти російські поїхали, починають дивитися, нікого немає. Угу. І, ну, ще раз, можливо, десь був ексцес виконавця, щось наплутали і не вийшло так, як було заплановано. Але ще раз, це моє припущення, бо зараз навіть американська розвідка жодну інформацію з цього приводу не володіє. Угу. Так, тут зрозуміло, пане Іване. Давайте рухатися далі. Є повідомлення цікаві від закордонних ЗМІ. Зокрема, от видання The Times написало, що НАТО має готуватися до російських ударів по Європі. І от група генералів з Німеччини, США та Нідерландів прогнозують можливий наступ Росії на Європу вже через 3 роки. Що ми можемо говорити з цього приводу станом на зараз? Наскільки це добре чи погане, це усвідомлення, якесь, да, розуміння Європою цієї ситуації? Тому що, що ми зараз бачимо? Ну, окремі європейські країни починають озброюватися, розуміючи, що є ймовірність наступу безпосередньо на них від Російської Федерації, ну і тим самим зменшуючи, можливо, допомогу для нас. Тобто це розуміння, усвідомлення для Європи, воно нам на плюс чи в мінус? Я думаю, на плюс. Дивіться, я поясню, чому. Багато хто підіймає, ну, не на сміх, а іронічно. Ох, господи, ну яка там війна з Європою? Вони тут дійсно застряли. Так, росіяни дійсно застряли в Україні, але якщо країни Західної Європи хочуть підготуватися до потенційного вторгнення, яке там може бути там через 5-10 потенційно, то треба вкладатися вже зараз. Ми багато разів казали з вами, що військова галузь – це не просто ти заходиш на кухню, відкриваєш шафу і дістаєш звідти те, що тобі потрібно, і все, я готовий. Це про виготовлення озброєння, це його треба запроєктувати, забюджетувати, бюджет виділити. Це бюджет не просто там на 24-й рік, а з 24 по 28-й рік, наприклад, переозброєння танків. Це теж там років 5. Спочатку треба виготовити, потім замістити, навчити людей, набрати армію, це фінансування. Тобто це тривалий період. Я не кажу навіть про виготовлення важкої складної зброї. Я колись в вашій матері казав, ще раз нагадаю вашим глядачам, наприклад, система протиповітряної оборони NASAMS, про яку ми чуємо, вона захищає Білий Дім в Сполучених Штатах, до речі, бо вона показала 100% результативність в Україні, і вона захищає такий важливий об'єкт. Щоб виготовити одну таку систему, в ланцюжку наявно 1500 компаній. 1500 компаній з 2 континентів. Просто від собі, наскільки це складно, узгодити, скоординувати. Тому хочеш бути готовим до будь-яких подій, починай вкладатися вже зараз. Це так, безумовно, і це тривалий процес, відверто кажучи. Так, абсолютно.
таким чином не можуть готувати населення до того, що війна можлива насправді, тому що тут постане згодом і питання мобілізації, якщо щось таке буде, врешті якесь вторгнення, я не знаю, атаки імовірними. І в чому зацікавленість Росії бити по Європі, тому що ну блок НАТО, врешті-решт, невже вони готові ось до такого зіткнення? Ніхто не знає, насправді. Насправді блок НАТО показав себе дуже індиферентно, дуже інфантильно, так само, як і Організація Об'єднаних Націй. Ну, ніяк. Ну, просто, ну, ніяк. Вони кожного разу бачать, закривають очі, що ми не бачили російську ракету на території Польщі, Румунії, ми це не помітили. Тому, я думаю, про мобілізацію сам не йдеться. Там йдеться розмова про те, що треба зробити математично армію країн НАТО настільки великою, настільки потужною, щоб там російські аналітики або російські розвідники, коли починали б заглядати, так, а що є там у натиску, наприклад, гіпотетично, якщо ми спробуємо не знаю, захопити частину Естонії, що у них є? А, у них є 10 тисяч Storm Shadow, а ні, пам'ятаємо, це болюча історія, у нас немає, як їм протидіяти. В них є, там, не знати, сотня систем Петріотів. Ого, це теж нам не подобається, це ж дуже небезпечно. До речі, про Петріот буквально два слова скажу. Коли було протистояння Сполучених Штатів, ну, Північно-Атлантичного альянсу та Радянського Союзу, і тоді, пам'ятаєте, була історія про скорочення протиракетних систем. На цьому наполягали саме радянські совєти, країна совєтів. Вони казали, Сполучені Штати, країни Європи повинні прибрати від кордонів Радянського Союзу протиракетні системи. Чому вони на цьому наполягали? Причому дуже історичний, це історичний факт. Історичний факт. Бо у Радянського Союзу не було спроможності побудувати такі системи, і вони знали, що російські ракети у випадку, радянські ракети, у випадку обстрілів країн Західної Європи, вони будуть максимально збиті, а якщо будуть країни НАТО атакувати своїми ракетами, то варіантів для збиття просто вкрай мінімум, і втрати Радянського Союзу будуть набагато більшими. Тобто це підкреслює ще той факт, що західна думка інженерно-технічно була набагато краще, ніж у Радянського Союзу. І от повертаючись до основи вашого питання, там, наприклад, військова розвідка російська повинні проаналізувати, що ого, так, там, умовно, 500 тисяч військових вже є у країн НАТО, в них таке-то озброєння, а у нас такого-то немає. Тобто, коли вони будуть на терезах зважувати, вони повинні зрозуміти, що та ні, ну краще не влізати, бо можна отримати, перепрошую, по трусах, і погано це не закінчиться. Чому вони залізли в Україну? Бо у нас було знищено велика кількість складів з озброєнням, у нас озброєння не залишилося, і коли вони аналізували, вони просто кратно переважали Україну в танках, в гелікоптерах, літаках, в бомбах, в усьому просто. І тому вирішила наступати. Пане Іване, на сам кінець, якщо вже згадали про НАТО, просто свіжу заяву Єнса Столтенберга, генсека, я зараз зацитую, а ви, власне, прокоментуєте. Говорить він про те, що гарна справа для нас, для США, підтримати Україну, а також на певному етапі запросити їх стати повноцінним членом Альянсу. От ми розуміємо, що знову ця риторика про те, що ми готові, двері відчинені, але ми все ніяк туди не потрапимо. На певному етапі це коли? Давай так, моя особиста думка, в кращому варіанті, день закінчення війни, от коли б він не був, не знаю в якому форматі, це перемир'я, мирна угода, повна перемога, неважливо, плюс 2 роки. Плюс 2 роки від дня закінчення війни. Що на великому рахунку від НАТО потрібно? Нас захищати ніхто не буде. Взагалі, ми це повинні розуміти. Від нас, від НАТО нам потрібно зрозуміти, як побудована система, логістика, видання наказів, зрощення кадрів всередині, не радянщина, коли є місні штурми, а саме людиноорієнтована система. Це доступ до технологій, казав, виготовлення натівського озброєння, переозброєння. І потім, по-перше, покладатися виключно на себе, плюс на регіональних сусідів. Наприклад, це Польща, країни Балтії, Великобританія, як у нас з ними є сталі відносини. Це дійсно, я думаю, буде працювати. Почули?